Протягом останніх років в Одесі спостерігається тенденція збільшення учнів та вихованців у закладах освіти. Тільки за минулий рік майже на 6 тисяч дітей стало більше. Проте кількість шкіл і дитячих садків не змінюється. Через дефіцит навчальних закладів налічується вже 34 школи, в яких діти навчаються у дві зміни. Хоча ще в минулому році таких шкіл було 28. Збільшення пов'язують з нерозвиненою інфраструктурою в передмістях, відповідно з міграцією з області та інших міст. Вплинути на ситуацію планують за допомогою будівництва школи у Суворовському районі. Нічого не змінилось, шкіл не відкрито у прилеглих районах і дітям навчатись просто нема де. Для порівняння, і в наших дитячих садочках ситуація точно така ж, наприклад, наш 43-й дитячий садок більш ніж наполовину складається з дітей, які є мешканцями Лиманського району. Кількість дітей в закладах щороку в нас збільшується, причому, звичайно, що потреба міста у дитячих садочках залишається актуальною. Наразі майже 3,5 тисячі батьків очікують путівку до дошкільного навчального закладу. Групи перевантажені. Путівки отримують в такі заклади виключно ті діти, і батьки яких мають право на пільгове влаштування. При цьому в нас на 14 збільшилась кількість садочків, які працюють за профілем за останні 5 років. В цьому навчальному році відкрили ще 49 інклюзивних класів. Крім того, продовжується реформування шкільного харчування, враховуючи пропозиції учнів та їх батьків за принципом шведського столу. Завдяки цьому складене меню дозволяє урізноманітнити раціон дітей та забезпечити їм не лише корисну, а й смачну їжу, яку кожен може обрати на власний смак. Вартість шкільного харчування для міського бюджету не перевищує встановленої вартості харчування учнів 1-4 класів. Зараз у нас завершується експериментальний етап реорганізації шкільного харчування. Вже сьогодні діти вийшли з карантину і ми мали можливість викласти в соціальні мережі навіть фото тих апробацій нового експериментального меню. Хочу сказати одразу, що тільки перший день робити висновки зарано, але тарілки пусті і це вже досить хороший результат. Тому будемо 2 тижні спостерігати і з 1 березня на такий тип харчування, другий сніданок, перейдуть абсолютно всі школи нашого міста.